Президент Туреччини Реджеп Ердоган та Володимир Путін зустрілися у Сочі. Обидва спершу позували перед камерами, а зараз триває рандеву за зачиненими дверима. Основне питання – відновлення зернової угоди, яку Москва блокує від липня. Турецький лідер планує запропонувати Путіну компроміс, вважають медіа. Зокрема, посередництво Туреччини у поставках продовольства до країн Азії та Африки. Серед іншого говоритимуть і про війну в Україні. Ердоган наполягатиме на потребі припинення вогню та початку мирних перемов. Порушить також питання обміну полоненими. Комісія ООН із розслідування злочинів в Україні ще досі не знайшла достатньо доказів геноциду. Про це заявив голова комісії Ерік Мосе під час прес-конференції в Києві. Йдеться, зокрема, про депортацію українських дітей до Росії. За його словами, аби констатувати геноцид, потрібно довести, що у злочинців є умисел знищити певну групу населення. І це знищення має бути фізичним чи біологічним. Водночас комісія зафіксувала велику кількість воєнних злочинів московитів, а тортури з боку російських окупантів та їхні атаки по енергетичній інфраструктурі можуть прирівняти до злочинів проти людяності. Це вже вдесяте комісія ООН приїжджає до України за час повномасштабної війни. Цього разу вона також побувала в Умані і відвідала багатоповерхівку, в яку у квітні прилетіла російська ракета. Тоді загинули 24 людини. Перші звіти розслідувань воєнних злочинів в Україні комісія надасть у жовтні. Аби довести, що депортація українських дітей – це акт геноциду, треба з'ясувати, що з ними далі відбувається на території Росії. Проте у нас обмежені можливості у цьому питанні, а інформація, яку отримуємо, різна. Маємо інформацію від батьків чи бабусь та дідусів, які змогли поїхати на окуповані території чи до Росії, аби повернути своїх дітей чи внуків. Ми продовжуємо розслідування, щоб з'ясувати, чи загалом за депортацією дітей стоїть умисел знищення певної групи, бо це суворий критерій геноциду. Однак зараз ми ще не можемо зробити такого висновку. Двоє загиблих і двоє зниклих безвісти внаслідок повені в Іспанії. Високу воду спричинили потужні зливи. Найбільше страждають центральні регіони – Толедо і Мадрид. Постраждали також Валенсія і Каталонія. Негода вирує від неділі. Затоплення автомагістралі та лінії підземки. З перебоями працює лінія швидкісних потягів. У Толедо люди чекали рятувальників на дахах будинків. Раптова злива перетворила дороги на річки бруду, зносила мости, змивала автомобілі та сміттєві баки. Вдалося врятувати пасажира автомобіля, який змило водою. Це 10-річний хлопчик, який вхопився за дерево і зміг дочекатися рятувальників. Його батька, який був за кермом, вважають зниклим безвісти. Я отримав великий стрес. Дорога там добряче затоплена. Нею неможливо їхати, і людей там чимало. Це було божевілля. Ми виходили на вулицю, дивилися на машини і думали, чи будемо ми в безпеці, що трапиться далі. Дощ лив без перестанку. Ми були трохи налякані, але ж ми були у приміщенні, тому в безпеці. Нік Ф'юрі чи капітан Джек Горобець. Користувачі не можуть обрати, кого нагадує канцлер Олаф Шольц на світлині після інциденту на пробіжці. Перше фото урядовця з'явилося у мережі кілька годин тому і відразу спричинило фурор. На ній Шольц із пов'язкою на обличчі. Під нею видно чималі подряпини та синці. Очевидь, політик серйозно пошкодив праве око. Однак Шольц не втрачає оптимізму, каже, що має гірший вигляд, ніж є насправді. Та запевнив, чекає на хвилю мемів від прихильників у мережі. Нагадаю, під час пробіжки у місті Потсдам політик уступився та впав. Через ушкодження довелося навіть скасувати кілька політичних зустрічей. І це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повертаємося до наших розмовних студій. Будемо спілкуватися із Сергієм Горбачом, освітнім омбудсменом. Поговоримо про перший день фактично повного навчання у маленьких українців, які сьогодні пішли в школу у різні ситуації. От про це й поспілкуємося. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо!
Незламна країна, незламні українці. Продовжуємо наш інформаційний марафон. Сьогодні поговоримо із Сергієм Горбачовим, освітнім омбудсменом, про перший повноцінний робочий день для наших діточок, які пішли в школу. Хто очно, хто в онлайні, але для них сьогодні почався неймовірно важливий і непростий новий навчальний рік. Пане Сергію, ви з нами? Вітаю вас. Так, вітаю вас. Отже, давайте про 1 вересня, яке настало 4 вересня. Поговоримо ще раз, розкажіть нам, будь ласка, в яких умовах нашим дітям цього року доведеться вчитися? Чи вдалося сьогодні вирішити кардинальне питання безпеки? Адже воно зараз, за словами міністра, найголовніше. Ну, воно і справді є найголовнішим, оскільки серед всіх прав, які є в освіті, право на життя і здоров'я є абсолютним пріоритетом, і це аксіома, яка не підлягає сумніву. Питання в тому, що ми бачимо, що навіть перший день супроводжувався повідомленнями про нібито замінування заходів освіти. На цей момент ми бачимо, що, на щастя, це повідомлення фейкове, але воно змусило дуже сильно напружитися всіх, хто пов'язаний з освітою, бо безпека дійсно хвилює нас. Тому зараз дуже важко сказати, як почався навчальний рік. Єдине, що можна робити висновки з досвіду, який ми вже маємо, що цей рік буде також важким, як і попередній, але ми тепер сильніше, бо ми вже доволі точно розуміємо, що може відбуватися, і багато шкіл, багато дітей, батьків, вчителів до цього готові. Тому на загал, я думаю, що ми впораємося обов'язково, і це думка базується на наявній інформації, яку зараз ми маємо. Дуже багато шкіл сьогодні залишається все ж без укриттів, хоча коли почалося повномасштабне вторгнення, це була одна із вимог до місцевих органів влади сьогодні активно розбудовувати, ремонтувати, готувати саме для дітей, аби мали можливість ходити очно на навчання. В принципі, ми бачимо, що дуже багато місцевих органів влади продовжують будувати стадіони замість укриттів. Ну, то таке, хай залишається на їхній совісті. Але, от, власне, система безпеки, як зараз, як от ви її оцінюєте, на якому рівні, починаючи, ну, враховуючи там досвід, про який ви сказали, наскільки ми змогли просунутися в цьому питанні? Ну, по-перше, я не погоджуюсь, що дуже багато шкіл не мають укриттів. Насправді це не так. За рік, що минув, дуже багато зроблено. Я вчора побував у кількох школах, в тому числі там, де я працював директором раніше. Я бачу, що укриття облаштовані достатньо, і продовжується цей процес їх вдосконалення. За даними міністерства, 78% шкіл мають укриття. І тут це статистично це відповідає дійсності, хоча ми розуміємо, що не всі укриття рівнозначні, і робити узагальнені висновки на підставі якогось одного випадку, ну, це не дуже було б правильно. Тим більше, що ситуація дуже сильно відрізняється від регіону до регіону, і навіть в межах однієї громади дуже по-різному готуються школи до навчального року. Я можу сказати такий суто статистичний факт. Минулого року, перед початком навчального року, у серпні, ми отримали близько 50 звернень від батьків щодо готовності укриттів. Цього року також такі звернення надходять до освітнього омбудсмена, але їх набагато менше. Просто на порядок менше, близько 5-6, от я подивився за статистикою наших звернень. Тому прогрес, безумовно, є, але так само я розумію, що є куди працювати. Якщо говорити про облаштування укриттів, то в мене є одне питання, яке мене дуже хвилює, як воно хвилює всіх освітян. Це питання, яке в Києві вирішили, ну, скажімо так, на мій погляд, не дуже враховуючи інтереси дітей. Тобто рішення Києва щодо вільного доступу цілодобового всіх бажаючих до укриттів закладів освіти – є, на мою думку, таким, що потребує суттєвого уточнення. Бо безпека дітей – це найголовніше. А коли поруч з дітьми можуть знаходитися, заходити, неконтрольовано заходити, виходити особи без усілякого контролю, ну, це є дуже ризикованим. Оце є дійсно
однієї з суттєвих загроз, окрім рашистських ракет. Тому це рішення треба дуже ретельно опрацювати і внести корективи для того, щоб гарантувати і безпеку мешканців міста як такого, а з іншого боку гарантувати безпеку дітей, бо вони для нас є абсолютним пріоритетом, бо це ж наше майбутнє.